Вітаю всіх, це Старика Львів. Актуальні події тижня, що минає, підсумовуємо із головою Львівської облдержадміністрації Олегом Синюткою. В ефірі програма «Віч на віч». Доброго здоров'я. Олеже Михайловичу, сьогодні хочу розпочати нашу розмову не лише із підсумку цього тижня, але й займаної вашої посади. Це не багато, не мало, ми підрахували 1000 днів. Розкажіть про ваші досягнення і промахи також. Це справді дуже багато, тому що я переконаний, що кожен день повинен приносити конкретний результат, кожен день повинен приносити конкретну дію, яка би йшла на користь людям. Я не хотів би сьогодні перераховувати там кілометри доріг, школи, садочки, тому що я вважаю, що якщо люди відчувають якісь речі, то вони зроблені. Якщо людина прийшла на завод, отримала в кінці місяця заробітну плату 10 чи 11 тисяч гривень, тоді вона і так буде розуміти, що це зроблено. А якщо про це говорити чи просто надувати мильну бульбашку, то я переконаний, що це даремна трата часу. Тому, якщо люди щось побачили, я їм направду за це вдячний. Якщо люди ставлять нові вимоги, то влада повинна на це реагувати і виконувати. Ну, одним з промахів, мабуть, згодом і досягненням було врегулювання ситуації з твердими побутовими відходами в області. Розкажіть, чи контрольована зараз ситуація? Я направду вважаю, що це не найголовніша річ, яку мені вдалося зробити за цих, як ви сказали, 1000 днів перебування на посаді голови обласної державної адміністрації. Ніби все добре, тому що впродовж уже декількох місяців Львів не відчуває проблем із твердими побутовими відходами, а ми крок за кроком рухаємося по тому плану, який ми намітили і з яким ми вийшли до людей. Тобто ми припинили крадіжки і кожного місяця 10 мільйонів зекономлених грошей скеровуємо на рекультивацію існуючих сміттєзвалищ, на допомогу громадам, які допомогли місту Львову. Ми почали повністю все сміття, яке вивозимо зі Львова, проводити виключно через вагу, щоб мати обіг і платити тільки за реально зроблену роботу. Я дякую людям за те, що вони повернулися до сортування сміття, і сьогодні практично кожного тижня збільшується кількість ПЕТ-пляшки, яка вивозиться з міста не на сміттєзвалище, а на переробку. Але, на превеликий жаль, останнього тижня ми знову мали прикрий випадок, коли один із підприємців на замовлення компанії-перевізника «Санком» повіз сміття не на полігон, який було заплановано, а повіз його на терени Івано-Франківської області. І ми маємо всі підозри обґрунтовані про те, що попередні випадки, коли двічі сміття знаходили на території Івано-Франківської області, це також справа рук цього перевізника. Уже один перевізник в Кам'янко-Бузькому районі біля Старого Яричева зубами збирав це сміття, яке він повикидав вздовж дороги. Я думаю, що цього перевізника чекає така ж сама доля, тому що є всі підстави говорити, що його вина буде доведена. І він не доробиться тих грошей, які він хотів вкрасти в людей. Думаю, що не лише наших глядачів, але й загалом мешканці Львівщини цікавить питання, чи бути все ж таки сміттєпереробному заводу на Львівщині. Звичайно, що буде сміттєпереробний завод. Ми сподівалися, що у вересні, але так виглядає, що це буде у першій декаді жовтня, ми зможемо на Жовківському костомельному заводі вирішити оцю їхню одвічну проблему з утилізацією кісток. І так само ми вирішимо питання побудови сміттєпереробного заводу. І це буде не розкрадання грошей, які нам дає світ, які нам дають європейські банки, а це буде прозоре, відкрите будівництво, за яким може проконтролювати кожну людину. Думаю, що кожен громадянин цікавиться філософією розподілу казни держави і як уряд буде нею розпоряджатися впродовж наступного року. Отож, розкажіть, яких змін чекати
для області. Про філософію розпорядження казною держави і підходи уряду, я думаю, що ви краще запитаєте очільників уряду, я туди не збираюся. І я думаю, що це краще їм відповідати на такі запитання. Що стосується Львівщини, у 2018 році, то ми вже мали таку зустріч спільно із головою обласної ради, міським головою Львова, народними депутатами України. Про Львівщину 2018. Мені дуже приємно, що ми перестали тут на Львівщині сваритись між собою і з'ясовувати стосунки. От ми всі сіли разом за стіл з одним завданням. Львівщина повинна отримати якнайбільше коштів на охорону здоров'я, на освіту, на дороги, на екологію. Я переконаний, що така спільна робота обов'язково дасть результат. Тобто особливості розрахунків не варто очікувати бюджет щодо субвенцій. Бюджет є тільки в першому читанні, і ми хочемо, щоб ті зауваження, які ми сьогодні маємо, були враховані. Давайте дамо нашим урядникам шанс врахувати наші пропозиції. Розкажіть про зустріч із делегацією директорів Європейського банку реконструкції та розвитку. Якої співпраці очікувати? Я сьогодні гордий того, що Львівщина є областю, куди перш за все скеровані погляди і іноземних інвесторів, і очільників чи послів інших держав, тому що цього тижня ми мали візит посла Хорватії, ми мали візит такої екзотичної для України Південно-Африканської Республіки, ну і, звичайно, делегація директорів Європейського банку реконструкції і розвитку. Ми поставили перед ними три основних питання. Перше питання – це будівництво концесійної дороги від Краківця до Львова і далі на Київ. Друге питання – це продовження вузької колії європейської до Львова для вантажного і для пасажирського транспорту. І третє питання, яке ми поставили перед фахівцями Європейського банку реконструкції і розвитку, які потребує однозначно великих коштів, це розбудова Львова як великого хабу, де би була велика кількість людей і що би принесло велику роботу для наших людей, які живуть сьогодні. Ну, а з позитивів – це завершення Бескидського тунелю, це є найбільший інфраструктурний проєкт і те, що практично, ну якщо не в кінці цього року, то на початку 2018 року поїзди підуть уже за новим маршрутом з набагато більшою інтенсивністю, це для України буде нові можливості як транзитної держави. Ну і звичайно, що це коштує дуже дорого. 2,2 мільярда євро впродовж декількох останніх років потрачено на те, щоб цей тунель запрацював. Але мені приємно, що раніше ми гордилися чи милувалися тунелями, які прокладені в Австрії чи в Хорватії, а сьогодні такий об'єкт збудований у нас в Україні, і він з'єднає Львівську і Закарпатську області. Розкажіть про засідання Ради безпеки області, на яких безпекових питаннях ви ставили акцент? Ви знаєте, що та диверсія, яка трапилася у Вінницькій області, вибухи на складах. Ми після цього, хоча і були пророблені попередні кроки, але після цього ми окремо зібрали Раду оборони області і, власне, розглянули ще раз питання безпеки, охорони об'єктів, ситуації на території Львівщини. Я хотів би звернутися до людей, і я би дуже хотів, щоб люди відчували, що війна, направду, не тільки на Сході. Тобто ворог хоче будь-який шанс використати для того, щоб роз'єднати українців, для того, щоб посіяти у нас недовіру. І з таких практичних речей я звертаюся до людей з двома проханнями. Перше прохання – розуміння того, що якщо ви особливо в околицях тих складів, де розташовані наш боєзапас, побачите незнайомих людей – не гайте часу, Служба безпеки України або найпростіше через гарячу лінію області 112 обов'язково проінформуйте. Правоохоронці дуже швидко відреагують на такі речі. І друга річ. Дуже чітко постало питання, і військові сьогодні здатні виконати це питання. Якщо в околицях чи в межах доступності будуть
помічені безпілотні літальні апарати, вони будуть знищені. Тому я би просив тих людей, які сьогодні акцептують чи використовують таку техніку, бути уважними і обережними. З метою безпеки військові не допустять прольоту і функціонування таких об'єктів над їхніми частинами і над їхніми об'єктами, які належать і які забезпечують обороноздатність держави. Тому з одного боку, будьте добрі, якщо ви бачите небезпеку чи чужих людей, обов'язково про це поінформуйте. А друге, ви повинні поставити з розумінням, що Україна в стані війни і всякі потенційні терористичні речі ми будемо просто знищувати. Розкажіть про заходи, які проводяться в області щодо локалізації, ліквідації африканської чуми свиней в Старосамбірському районі. Це знову та проблема, яка дуже довгий період часу обходила Львівщину. Ми залишалися єдиним регіоном не тільки в Україні, а й в сусідній Польщі, яке не було піддано виявленню збудника африканської чуми, яка уражає в першу чергу свині і яке знищує поголів'я свиней. Але, на превеликий жаль, минулого тижня в одному із сіл Старосамбірського району було виявлено такий збудник. Ми маємо всі підстави говорити, оскільки це крайнє село Львівщини, близько до кордону сусідньої держави, то ми маємо всі підстави говорити, що, напевне, це перенесено дикими тваринами з території сусідньої держави. Але сьогодні це насправді не має значення. Ми застосували всі заходи, які повинні бути для того, щоб не допустити розповсюдження. Тобто зменшено відповідно можливості для розширення популяції диких кабанів. І з цим питанням виступав і взяв під контроль керівник управління лісового господарства, мисливського господарства. Ну, а друга річ, ми повинні знищити ті тварини, які можуть бути потенційно уражені. Тому я дуже прошу людей, це насправді велика біда, яка може загрожувати не тільки поголів'ю свиней в окремо взятому районі, а й на території всієї Львівщини. Тому ми повинні з розумінням відноситись до цього, що в даному населеному пункті введені карантинні обмеження, і те поголів'я, яке може бути уражене, воно буде знищене, спалене, тому що ми повинні абсолютно знищити якраз вірус африканської чуми. Людям за тих тварин, які будуть знищені, ми 100% компенсуємо втрати. І причому компенсуємо не там, щоб надурити людей і щоб на цьому хтось ще мав якісь заробітки чи по правді крадіжки. Ми компенсуємо по ринковій вартості, тобто стільки, скільки воно коштує сьогодні, якщо б людина його продала на ринку, стільки ми заплатимо тій людині. Залишається питання недопущення повторення із масовими отруєннями на кшталт риби або грибами. Ну, правда, я думаю, що те, що стосується риби, і те, що стосується отруєння на базарі, це в першу чергу не проблема жінки, яка продавала, хоча, звичайно, до неї є також запитання, як вона купляла цю рибу, як вона її коптила у непристосованому приміщенні. Але для мене це в першу чергу питання до контролюючих органів, тому що я вважаю, що хтось з контролюючих органів ветеринарної медицини не підходив до неї, напевне, і так виглядає по кримінальній справі, хтось отримував кошти за це, що нібито проводив перевірку. І врешті-решт ми мали випадок, коли 60 чоловік попало з отруєннями в інфекційну лікарню. Дякувати Богу, жодній із тих людей не загрожує небезпека. Але питання до ветеринарної медицини є, і воно буде ставитись у рамках розслідування кримінальної справи. До людини це само собою, але мене більше цікавить чиновник, який мав проконтролювати, який мав убезпечити всіх інших людей від того, що трапилось. І до освіти. Розкажіть про відмінників зовнішнього незалежного оцінювання і рейтинг шкіл. Мені дуже приємно, що ми і так знаємо, що наш фізмат найкращий, фізмат ліцею я маю на увазі, але те, що сьогодні вже офіційно підтверджено, що фізмат ліцею
є найкращі в Україні. Це насправді дуже і дуже приємно. І це ще раз говорить, що те, що по даних незалежного оцінювання випускники Львівщини цього року показали найкращі в Україні результати, це взаємозв'язані речі. Ну, єдине, що мене, звичайно, турбує, що академічна гімназія, в якій навчається моя донечка, в другому класі сьогодні займає тільки 44 місце. І я їй сказав: донечка, ти мусиш вчитися, тому що ваша гімназія повинна бути, ну, якщо не першою, то другою, це 100%. Знаю, що ви цього тижня спробували себе у новій ролі лектора, проводили викладацьку роботу для політологів. Розкажіть про цей досвід. Чому нова роль? Ну, я все ж таки за першим фахом є викладач історії, і мені було цікаво для політологів через, страшно подумати, через 24 роки, після завершення вузу я знову став перед студентами таким, яким колись був і я. Знаєте, для мене це дуже важливо для самого себе, тому що я вважаю, що якщо ти можеш сконцентрувати увагу студентів, якщо ти можеш їх зацікавити, значить маєш право на щось претендувати. А якщо студенти почнуть розходитися, чи почнуть щось там писати, малювати, чи ще щось, ну тоді, напевно, ну, треба вибирати іншу професію, іншу роботу. Ну, так виглядає, що ще маю право на можливість використовувати свій досвід саме на цій роботі. А ще саме напередодні і 1 жовтня, в День вчителя, я би хотів по-особливому подякувати нашим вчителям, тому що те, що наші дітки є найкращими, звичайно, що це велика заслуга батьків, тому що матері, які готові прихилити небо, батьки, які стали на захист зі зброєю в руках, це перш за все найбільше, що є для дітей. Але друга справа, а можливо і перша справа по величині, це є наші вчителі. Тому що всі знання, весь досвід, який є у наших вчителів, вони передають нашим діткам. І те, що сьогодні ми маємо на фронті справжніх героїв – це велика заслуга наших вчителів, які вселили відчуття патріотизму, які вселили відчуття гордості за нашу країну. Тому, шановні вчителі, я, направду, щиро, від всієї душі дякую вам за наших дітей і вітаю вас з вашим професійним святом – Днем вчителя. Тому що вчитель – це гордо і почесно. І нарешті наша українська держава зуміє не тільки добрим словом, а й щорічним підняттям заробітної плати віддячити вам за вашу важку, але таку, направду, почесну роботу. Львів'ян, цікавить питання підготовки опалювального сезону. Чи все гаразд у нас? Ну, направду, ми повинні бути чесними перед людьми. Якщо говорити про ідеал, то сьогодні на Львівщині є ще і не відремонтовані до кінця дахи, і не поремонтовані водостічні труби, і теплотраси, які перебувають в роботі. І ми про це знаємо і підштовхуємо місцевих керівників для того, щоб вони пошвидше завершили ці роботи. Але якщо говорити в цілому, то 100%, що цього року ми до зими підготувалися краще, ніж минулого року. Хоча, коли на колегії обласної державної адміністрації дискутували це питання, то голова Турківської РДА сказав, що стільки снігу, скільки випало минулого року, випадає тільки один раз на 6 років. І тому він спокійний, що снігу не буде. Наостанок проанонсуйте, чим житиме Львівщина наступного тижня. Ми починаємо жовтень, це другий місяць осені. Жовтень – це місяць, коли ми входимо в опалювальний сезон. Жовтень – це місяць, коли ми завершуємо збирання урожаю. Тому сьогодні є особливо багато питань, які ми повинні зробити до зими. А це, в першу чергу, підготовка систем опалення, в другу чергу – це завершення збору урожаю, і третє – це завершення будівельних робіт. На це буде сконцентрована наша основна робота.
Глядачам нагадаю, що наступного тижня, 7 жовтня о 19:30, голова Львівської облдержадміністрації Олекса Нютка чекатиме на зустріч з вами. Попередні ваші запитання ви можете надіслати за номером телефону, який бачите зараз на екрані.